Біл Браудер – американський фінансист, який привів перші інвестиції в Росію, а тепер є особистим ворогом Володимира Путіна. Після того, як в російській в'язниці загинув юрист фонду Сергій Магніцький, котрий викрив корупцію і довів, що російські чиновники вкрали в держави 230 мільйонів доларів, Біл Браудер розпочав всесвітню правозахисну кампанію. Він домігся ухвалення закону Магніцького, що накладає санкції на причетних до порушення прав людини в Росії. Команда фінансистів та юристів Браудера зуміла знайти брудні гроші в 14 країнах світу. А автобіографія Біла Браудера «Червоний циркуляр» стала світовим бестселером. Російською мовою вийшла в Україні. Закон Магніцького – один з небагатьох, завдяки якому можна впливати на чиновників, на людей, які порушують права людини в Росії. Чому це сталося саме через цю справу? Ця справа має свої особливості, але в цілому Сергій Магніцький пройшов через те саме, що й тисячі інших людей. Я маю на увазі корупційний режим Путіна, який займається переслідуванням тих, хто бажає своїй країні та співгромадянам кращого майбутнього. Сергій Магніцький розкрив масштабну корупційну схему. Він вважав, що Путін та його колеги дійсно переймаються і цікавляться такими речима. Власне, тому він її і оприлюднив. Але Путін зовсім не переймався корупцією. Він більше переживав за людей, які наживаються на ній. Сергій був заарештований та відправлений до в'язниці. Його катували і врешті-решт вбили. Це сталося 6 років тому. Ця справа мало відрізняється від інших, але показовими є саме деталі. Вони відомі всім. Правдоподібного заперечення причетності просто не існує. Путін не може сказати, що нічого не знав з цього приводу. Все задокументовано. Усі тортури, яким піддавався Сергій, усі фінансові оборудки. Той факт, що Путін так ненавидить цю справу, зайвий раз підтверджує, що він не є націоналістом. Він не відстоює національні інтереси Росії, а намагається покривати гроші, які дістались нечесним шляхом. Гроші, які були вкрадені високопосадовцями. Він виступає проти патріотів, таких як Сергій Магніцький. Ця справа стала символічною та відомою на весь світ. Адже кожен, хто спробує проаналізувати цю справу, дійде висновку, що Путін – це людина, яка тільки шкодить власній країні. Нині в Росії в ув'язненні перебувають громадяни України. Є певні спроби підготувати так звані списки Сінцова, список Савченка, за аналогією зі списком Магніцького. Як же ж направду можна впливати на корупціонерів і порушників прав людини на чужій території, на території Російської Федерації? Я був у відчаї, коли вбили Сергія Магніцького та не сподівався на правосуддя. Він був моїм юристом. Можливо, якби не це, він був би зараз живим. Я взяв на себе персональну відповідальність досягти правосуддя в цьому питанні. Коли я почав вивчати, як добити справедливості, я зрозумів, що поняття правосуддя як такого відсутнє. Коли в Росії трапляються такі речі, ти нічого не можеш зробити. Я був пригнічений. Але я вирішив розробити концепцію правосуддя, якщо її не існує. Я проаналізував поведінку росіян, які, скоївши злочин у межах своєї країни, їдуть на відпочинок або на шопінг за кордон, відправляють дітей на навчання у Британію. Я зрозумів, що покарання є єдиною можливістю та важелем, за допомогою якого ще це можна припинити. Наприклад, замороження рахунків за кордоном, неможливість в'їзду в інші країни. В Америці це стало відомо як закон Магніцького. Конгрес США після аналізу справи Магніцького ухвалив закон, який заморожує рахунки та забороняє в'їзд в Америку людям, причетним до цієї справи, до викрадення Надії Савченко. Це наразі реальний закон, що можна застосовувати проти росіян, які є учасниками таких дій. В даний момент цей список включає лише 34 людини, 28 причетні до справи Магніцького, 6 до інших справ. Сподіваюся, що всі ті тисячі осіб, які порушують права людини, будуть занесені в цей список. Поясніть, як працює цей закон? Які мають бути докази та факти, аби занести людину до цього списку? Well, that's a very good question. So basically,
Закон говорить, що люди, які скоїли грубі порушення прав людини в Росії, можуть бути додані до цього списку. Коли я кажу в Росії, я маю на увазі російських урядовців. Якщо вони їдуть, наприклад, в Україну, викрадають когось, везуть в Росію та тримають в заручниках, це також відноситься до грубих порушень прав людини. Державний департамент зазначає, що мають бути ґрунтовні докази причетності людини до таких дій. Якщо фактів та доказів немає, то людина не опиниться у цьому списку. Ми заохочуємо активістів, спілкуємось з потерпілими в справах такого характеру, аби максимально все задокументувати та зібрати докази. Не дивно, що Путіна немає в цьому списку. Очевидно, що не він видавав ордер на затримання. Але суддя, який видає такий ордер людині, яка насправді не була задіяна ні в яких кримінальних справах, може опинитись в цьому списку. Тобто люди, які викрали Сенцова, Кольченко, Савченко на території України, а потім вже в Росії зробили все, щоб ті потрапили за ґрати, потенційно можуть потрапити до цього списку? До списку можуть потрапити як високопосадовці, так і прості громадяни, які порушують права людини. Викрадання та тримання в заручниках, тортурування, ув'язнення за сфабрикованими звинуваченнями – це беззаперечне порушення прав людини. Необхідні суттєві докази. Їх дуже легко зібрати, адже в Росії усе ретельно документується, та ніхто не соромиться, що бере участь у таких справах. Можна чітко визначити, хто займається справою Сенцова. Усе доволі прозоро, нічого не приховується. Я сподіваюся, що адвокатам Олега вдасться зібрати всі докази та представити їх США. США будуть неабияк раді фактам, що дадуть підстави занести нових людей до цього списку. Чи зверталися до вас з цього приводу українські активісти, політики, чиновники? Державні чиновники не особливо контактують зі мною. Більшу зацікавленість демонструють адвокати, які займаються вищезазначеними справами. Ми з радістю ділимось своїм досвідом та інформацією щодо доказів, необхідних для занесення людей до списку. Зазвичай ми розділяємо. Це порушення прав людини, а це справа про корупцію. Тож, як ви доводите, що ці речі поєднані? І як враховує це закон Магнітського? Закон Магнітського все ж про порушення прав людини. Якщо говорити саме про справу Магнітського, то в її контекст включається корупція, яка була викрита Сергієм. Але, наприклад, у справі Сенцова ключовими для уряду США будуть тортури та ув'язнення за сфабрикованими звинуваченнями. Закон Магнітського ухвалений американським урядом і знадобився не один рік, щоб його пролобіювати і врешті-решт ухвалити. Чому, на вашу думку, уряди європейських країн так неохоче розробляють подібне законодавство? Послідовником США у розробці такого законодавства може стати Канада. Вона має новий уряд, який зобов'язався імплементувати закон Магнітського. Це внутрішньополітичне питання Канади, в якій проживає багато вихідців з України та інших країн Східної Європи. У свою чергу, у Великій Британії із цим існують серйозні проблеми, головною причиною яких є присутність великої кількості російських грошей в країні, а також представників британського естеблішменту, які мають від цього вигоду. Попри те, що в країні є велика кількість людей, які шоковані справою Магнітського, є і ті, яким Путін платить для збереження існуючої системи. Ми докладаємо неабиякі зусилля, щоб це побороти. Іронічно, але Путін є найкращим лобістом закону Магнітського у Великобританії. Чим жахливіші речі він коїть в Україні, чим більше бомбить опозицію в Сирії, чим сильніше загострює проблеми біженців в Європі, тим складніше його друзям та послідовникам підтримувати його політику. Ви, по суті, людина, яка привела перші інвестиції в Росію. Маєте зв'язки в цій сфері, спілкуєтеся з західними інвесторами, які працюють з Росією. Зазвичай західні підприємці показують своє бажання вести бізнес як раніше і виступають проти санкцій. Що ж кажуть ці люди вам? Бізнес завжди був проти того, чим я займаюся. Зокрема, прив'язки грошових справ до порушення прав людини. Тут нічого не вдієш. Цікаво, що всі хочуть виїхати з Росії, а в'їхати ніхто не хоче.
Через корупцію у Росії жахливий інвестиційний клімат. Навіть якщо ви чесно ведете бізнес у сфері нерухомості, оптової торгівлі або у вас є своя фабрика, існує 100% вірогідність, що хтось із ФСБ спробує це відібрати. Вести чесний бізнес неможливо, тому люди, які виступають проти запровадження законодавства про права людини, тримаються до останнього своїх активів та сподіваються, що їх не відберуть. Але людей, які мають позицію протилежну до моєї, стає все менше і менше. Як вам вдалося відстежити гроші, які були викрадені? Адже саме це стало доказом причетності російських чиновників до вбивства Сергія Магнітського. Три роки тому стала жахлива річ. Олександр Перепаличний заморозив 20 мільйонів доларів і прийшов до нас із фінансовими доказами по справі Магнітського. Надана ним інформація дозволила звернутися до уряду Швейцарії. Олександр раптово помер у віці 44 років у Лондоні. Хочу наголосити, він ніколи не мав жодних проблем зі здоров'ям. Я переконаний, що він був вбитий представниками ФСБ за те, що розкрив їх кримінальні дії. Звичайно, це небезпечно. Коли ви переходите дорогу Володимиру Путіну, для нього перестають мати значення будь-які правила. Він починає думати, як прибрати таку людину. А як відслідковувати рух українських брудних грошей? Були певні обставини, які цьому неабияк посприяли. Нам пощастило зустріти Олександра Перепаличного, який надав нам важливі докази. Також неурядовій організації, яка досліджувала організовану злочинність та корупцію, вдалося дістати багато документів, включно із підтвердженням про надходження коштів до Молдови. Ми працювали пліч-опліч з 14 правоохоронними системами світу, збираючи докупи всю інформацію, яку ми отримали від наших інформаторів, правоохоронних органів, загальнодоступних джерел. Таким чином, нам вдалося відслідкувати 230 мільйонів доларів, вкрадених по справі Магнітського. Після цього ми отримали можливість подати обвинувачення про вчинення злочинів у іншій країні. Повільно, але впевнено, справа вирішується. 50 мільйонів доларів, які дістались злочинцями нечесним шляхом, були заморожені правоохоронними системами різних країн. Ill-gotten gains that have been frozen by different countries' law enforcement agencies against the Magnitsky perpetrators. Тут є ті, хто кажуть, що це вкрай важко, але що необхідно, аби таки знайти брудні гроші? Я не думаю, що це важко зробити, якщо в цьому зацікавлений уряд. Він має всі інструменти та повноваження, які недоступні приватним особам для цього. Наприклад, договори з іншими країнами, які зобов'язуються допомагати. Як я розумію, в Україні не всі зацікавлені у цьому. Україна залишається країною з високим рівнем корупції. Навіть після зміни влади та усунення Януковича існує велика кількість людей, які не зацікавлені в поверненні коштів. Хто ці фахівці? У нас є антикорупційні активісти, але видається цього замало. Вам необхідні люди, які мають досвід у цьому. Люди, які мають достатньо мотивації працювати. Складно, коли державні службовці, відповідальні за такі речі, є або ледачими, або корупціонерами. Можливо, варто залучити незалежних фахівців, які не схильні до корупції та гарно в цьому обізнані. Outside specialists who are not corruptible, who are also good at this type of stuff. Тобто це не складно, якщо дійсно захотіти? Я маю на увазі міжнародних спеціалістів, які цим займаються. Вони мають звітувати безпосередньо президенту. Попереднє звітування комітетам створює умови, коли хтось починає отримувати користь та тиснути на людей, які дійсно хочуть повернути гроші. Існує ціла галузь, яка займається відслідковуванням вкрадених та брудних грошей. Зазвичай таких фахівців наймають приватні компанії, що були ошукані. Я не можу так одразу згадати поіменно, але таких фахівців дійсно багато.
Якщо державні службовці недостатньо досвідчені або схильні до корупції, тоді ніхто не довірятиме такій системі. Вона не працюватиме. Це першочергова проблема, яку слід вирішити, аби простежити, куди ділись гроші, вкрадені Януковичем та його колегами. Overhaul that needs to be done to go after the dirty money that Yanukovych and his colleagues stole. Тобто це не складно, якщо дійсно захотіти? Абсолютно. І мій досвід це зайвий раз підтверджує. Я не уряд. І протягом 5 років мені та моїй команді вдалося відслідкувати рух 230 мільйонів доларів, які стали причиною вбивства Сергія Магніцького. Я зробив це самостійно, без повноважень суверенної держави. Зрозуміло, що маючи ці повноваження, усе можна зробити набагато швидше. Як зберігати увагу міжнародної спільноти до таких справ, якщо говорити про справи Кольченка, Сінцова? Цікавість поступово згасає. Так само були різні фази в лобіюванні закону Магніцького. Я боявся, що люди перестануть перейматися справою Магніцького. На щастя, цього не сталося. Протягом 6 років люди не перестають цим цікавитись. Але світ жорстокості та жахливих речей вимагає, щоб люди, які переймаються такими справами, не втрачали нагоди говорити про них, розкривати все більше інформації. Під лежачий камінь вода не тече. Необхідно продовжувати боротьбу за увагу. The world has a lot of things to think about, and it requires the people who care to keep on fighting for attention. There is the question in Ukraine as well. Okay. Чи справді заборона виїзду за кордон російським чиновникам є дієвою? So what? Is it really something big for them? Well, let me tell you what is really big for them. Усі розуміють, що путінський режим не буде тривати вічно. Він триватиме 20 років, а може й 2 місяці. І всі розуміють, що коли він закінчиться, злочинці задумаються. Мабуть, вони і зараз думають, що зможуть покинути Росію і тихо переїхати в Англію, Америку, Францію, Відень, і все буде добре. Зараз хтось неочікувано склав список порушників прав людини. Ніхто не надасть їм прихистку. Новий уряд ворожий до путінського режиму. І ні Англія, ні Америка, ні Франція не допоможуть їм. Найстрашніше для тих, хто працює із диктатурою, це куди далі йти. For anybody who's in one of these dictatorships is, where are you going to go? As somebody who knew and probably knows Russian business elite, can you... Хто сьогодні керує російським бізнесом, володіє російськими ресурсами? Ми багато говоримо про таких російських відомих олігархів, як Абрамович та інші. Але нині є інформація про те, що дуже багато дітей, очільників ФСБ, представників спецслужб, нині отримали в своє володіння банки, компанії державні і стають так званою новою аристократією. Діти очільників режиму, про них йдеться. Що ви знаєте про це і хто управляє російською економікою? Російська економіка дуже концентрована, це погано. Росією керує Путін і люди з ФСБ, які його оточують. І що зробив Путін? Він створив велику кількість нагород і відзнак за відданість і велику кількість покарань за зневагу. І щоб тримати людей навколо себе по одну сторону, він робить заможними тих, хто із ним, і вбиває тих, хто має якісь питання. Гроші для нагород з'являються і для членів ФСБ, їхніх дітей та дружин. Дочка міністра оборони має мультимільйонний будинок під Москвою, що коштує 20 мільйонів доларів. Маю на увазі якісь божевільні речі такого типу. Усі ресурси Росії у руках 10 тисяч людей. All of Russia, all the resources of Russia are in the hands of 10,000 people. Ви кажете, Путін вразливий. В чому його вразливість? Неможливо керувати режимом, де 140 мільйонів людей незадоволені своїм життям і 10 тисяч людей живуть на широку ногу. Це нестійка ситуація. Путін намагається створити своєрідну величезну диверсію. Вторгнення в Україну, захоплення Криму – це не те, що хвилює Путіна. Це виходець із Радянського Союзу. Все, що він хоче – це воювати з кимось. Українці постраждали від його диверсійних атак, тому що ці люди не повстали проти нього. Певні моменти цих диверсійних тактик більше не працюють. Це може призвести до неочікуваних наслідків.
Хто міг подумати, що підписання угоди про асоціацію з Європою розпочне революцію в Україні? Асоціаційна угода нічого такого не містить. Але це те, що всіх запалило. Хто знає, які події будуть в Росії? Who knows what that event will be in Russia? You said that the Russian opposition should better leave. Пан Браудер, ви говорите, що російським опозиціонерам варто покинути Росію, щоб бути в безпеці. Але як тоді впливати на російське населення і ЗМІ? How to inform the people who really do not want to hear? Well, the answer is that I don't think we have much of an opportunity. Державне телебачення, радіо, навіть газети або цензуруються кимось, або цензурують самі себе. Ніхто не каже правду в межах Росії. Час минає. Толерантність до всіх альтернативних джерел інформації щоразу зменшується. Починають використовуватися усі засоби. Як і в радянські часи, немає вільних ЗМІ. Забороняється вся інформація. У Путіна немає іншого вибору, як наслідувати модель Північної Кореї, абсолютно закритої країни. Він не може підтримувати себе ані проявами лібералізму, ані альтернативною інформацією. Ти не можеш бути опозиційним активістом у Кореї. Ти не можеш бути опозицією в Росії. Усе, що ти можеш, це впливати ззовні. Ви певним чином підтримали арешт Михайла Ходорковського у 2003 році. Тоді ви були, можна сказати, на боці Кремля. А які зараз стосунки між вами і Михайлом Ходорковським? Ми бачились минулого тижня, мали певні суперечки у пізніх 90-х. Тоді битва за гроші була незначною у порівнянні з нашим бажанням упевнитися, що диктаторське зло Путін не керуватиме Росією вічно. Михайло Ходорковський, по суті, став опозиціонером після того, як його було заарештовано. Ви так само чекали того моменту, поки загине ваш адвокат, щоб якось дуже жорстко виступити проти Кремля. Чи не потрібно справді ось це для того, щоб змінити свою думку, поміняти позицію? А і де та межа, коли бізнесмен стає політичним діячем? Ми боремося проти корупції. До цього ми боролися проти путінського режиму. Проблема в тому, що кожен живе в своєму власному світі. Якщо ваші бізнесмени думають, що я лише займаюся бізнесом, вони нічого зі мною не зроблять. Сергій Магніцький нічого зі мною не зробить. Усі взаємодіють з усіма. Ти не можеш жити в країні, де режим арештовує політично-опозиційних кандидатів або вбиває опозицію, коли щось іде не так. В Америці, коли хтось помиляється, наприклад, президент або конгресмен, вони втрачають свою роботу, тому що люди так це не пробачать. У Росії ж створюється ситуація, коли лідери не несуть відповідальності. Вони можуть робити величезні помилки, зловживати владою, і це не матиме наслідків. Там немає можливості рухатися далі, як бізнесмен або як хтось інший у цій країні. Які помилки були зроблені вами? Я помилявся, коли думав, що Путін діє в національних інтересах. Також не варто було підтримувати його публічно перших 3 роки президентства. Це було найбільшою помилкою. Я надав йому легітимності, коли він не заслуговував на неї. Чи маєте ви інформацію про те, що російські брудні гроші у справі Магніцького виводилися через Україну? Чи має Україна до того стосунок? Ми знайшли схему відмивання грошей, коли розбирали справу Магніцького. Це проходило через кілька компаній у Латвії. Директори цих компаній відмивали гроші ще за часів Януковича. Усі використовують одну і ту саму систему, одні і ті самі шляхи. Ви згадали латвійський банк, але чи там були якісь українські представники, український шлейф? Люди, які пов'язані з українським урядом, колишнім чи сучасним? Наразі ми їх не знайшли, але ми знайшли доволі специфічних людей, залучених у справах Латвії, які стосуються обох злочинів.